Не всі теплопостачальники Кіровоградщини уклали угоди з «Нафтогазом» на отримання блакитного палива. З 13 діючих 5 підприємств без боргів договори підписали на початку опалювального сезону. Ще 7, хоч і мають минулорічні борги, теж отримають газ за спецобов'язаннями завдяки відповідній постанові Кабміну. Єдиний, хто так і не домовився про купівлю блакитного палива – Світловодськ. Остання дата підписання договору спливає 25 жовтня. Договори укладені у всіх, окрім Світловодськоблбуту, ні по населенню, ні по бюджету. НАК «Нафтогаз» наголошує на тому, що відмовив підприємству укладання договору, оскільки не врегульований корпоративний спір співзасновників цього підприємства.